Скасовано сьогоднішні рейси у напрямку з Миколаєва до Березанки, Очакова, Нової Одеси та деяких інших населених пунктів. Загалом 16 рейсів. Також тимчасово не ходять автобуси з Южноукраїнська до Одеси. Вже вночі на автошляхи міста вийшли 12 одиниць снігоприбиральної техніки комунального підприємства «ЕЛО Автодоріг». Дороги міста посипають сіллю. У державній службі з надзвичайних ситуацій повідомляють, на цілодобовому чергуванні перебуває понад 300 чоловік особового складу та 125 одиниць спеціальної техніки. На сьогодні значних ускладнень поки не зафіксовано. В разі ускладнення обстановки будуть прийматися заходи регіональним штабом щодо обмеження руху автотранспорту на основних дорогах області. За даними Миколаївського гідрометцентру, з 27 лютого до 1 березня 2018 року на території Миколаївської області та в місті Миколаєві очікуються складні погодні умови. Сильний сніг, хуртовини, снігові замети, на дорогах ожеледиться, сніговий накат. Посилення вітру до 15-22 метрів за секунду. Температура повітря вночі – мінус 10-15 градусів, вдень – 5-10 градусів морозу. Тому звертаюсь до водіїв області в разі необхідності обмежити виїзд за межі області до моменту покращення погодних умов. У другій половині доби очікується зменшення кількості опадів. Проте холодна погода затримається до 2 березня. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини.